Виконавчий комітет виділив, а депутати Луцької міської ради проголосували за спрямування 14 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків російського обстрілу міста 26 серпня. Рішення про внесення змін підтримали одноголосно. 34 за, рішення прийнято. На це виділили усі гроші, що були у резервному фонді Луцької громади, розповіла керівниця департаменту фінансів Лілія Єлова. Виділення коштів здійснюється рішенням виконкому. Ну, є певний бюджетний порядок. 3 мільйони гривень департаменту ЖКХ на відновлення. Це будуть і замінені вікна, і, можливо, двері, кому постраждалим людям. 800 тисяч виділено департаменту ветеранської та соціальної політики. Це буде надаватися матеріальна допомога мешканцям, які постраждали, і будуть оплачуватися оренда квартир, якщо люди будуть знімати житло, ну, бо є ж квартири, які повністю зруйновані, де люди жити не можуть. І залишок коштів 10 мільйонів 200 виділено управлінню капітального будівництва. Міський голова Ігор Поліщук каже, що є кілька варіантів компенсації збитків потерпілим. Перший спосіб – це є державна програма, є відновлення. Вони через Дію можуть подати заявку на відшкодування їм коштів за пошкоджене майно, чи це вікно, чи це двері, чи це інше майно, і держава відшкодовує їм ці кошти з державного бюджету. Другий варіант, яким чином можна отримати компенсацію від міського бюджету, це коли люди самостійно, наприклад, замінять вікно, візьмуть відповідні підтверджуючі документи, які будуть свідчити про проведення цієї операції, про придбання, про встановлення, і міська рада відшкодує їм з міського бюджету. Третій варіант – це коли міська рада самостійно буде наймати підрядників, буде виконувати ті чи інші роботи. На відновлення зруйнованих помешкань може піти кілька місяців, каже керівник управління капітального будівництва міської ради Микола Цвірук. Будемо старатися якнайшвидше зробити це все. Технічно треба кожну квартиру обійти, підвал обійти. До 10 днів, я думаю, буде акт технічного обстеження. А тоді далі розробляти проєкт і почати відновлення. Демонтаж стін, по-новому монтаж стін і панелі, і оздоблювані роботи. Тобто міська рада фактично бере на себе повністю відновлення цієї будівлі? Ну так. Голова наглядової ради Фонду енергоефективності України Юлія Сабатюк розповіла, що відновлення житла можливе за їхньою програмою. Фонд енергоефективності України має програму «Відновий дім», і ми повністю 100% відновимо все пошкоджене внаслідок ракети. Спеціалісти оцінюють і після того віддається зразу гроші для того, щоб можна було відновити абсолютно все. Депутат Михайло Нахот під час сесії розповів, що закордонні спонсори теж готові безоплатно відновити вікна та балконні двері лучанам, які зазнали збитків через вибух. Від міської ради потрібен мінімум визначити та уповноважити відповідальну особу, яка зможе скласти перелік потреб мешканців та спільно з нами оформити лист-запит донору, і за декілька тижнів почнеться безкоштовна заміна вікон за цією програмою. На що підуть 800 тисяч виділених департаменту ветеранської та соціальної політики, розповіла його керівниця Вікторія Майборода. Для того, щоб надати матеріальну допомогу людям, виділено 300 тисяч і 500 тисяч буде як підтримка людей, які не мають де жити, на оренду житла. Зараз питання вивчається для того, щоб визначити, кому допомога в яких розмірах буде потрібна. Ми не багато відселили людей, люди заселені частково в гуртожитку. Наразі відомо про десяток зруйнованих квартир внаслідок обстрілу. Після повного обстеження буде відома точна кількість помешкань, які потребують відновлення, розповів керівник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Юрій Кирилюк. Зі слів Бориса Смаля, керівника департаменту економічної політики, під час обстрілу збитків зазнали 7 підприємців, чиє майно було пошкоджене. Їм допомагатимуть за рахунок програми підтримки підприємництва. Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.